До Донецька надалі прибувають міжнародні спостерігачі. Сьогодні до міста приїхала ще одна група експертів ОБСЄ. Вони мають оцінити, хто саме дестабілізує ситуацію в регіоні. Деталі дізнаємось в кореспондента Сабиті Андрія Кузакова. Андрію, чи є вже якісь заяви представників місії? Олено, заяв ще поки ніяких не було, тому що місія працює перший день. Хочу сказати, що це приїхало 7 міжнародних офіцерів, військових, представники з Німеччини, Данії, Швеції, Польщі та Чехії. Працюють вони перший день, тому відмовилися від будь-яких коментарів щодо перебування іноземних військових на території України. Хочу сказати, що вони тут будуть працювати 6 днів і після цього будуть оприлюднювати результати, хоча вони прибули сюди більше для перевірки тої інформації, яку надає Україна до ОБСЄ. Ми просуватимемося по доволі великому визначеному району від півночі на захід. Спостерігатимемо за військовою діяльністю і порівнюватимемо побачене з інформацією, наданою в рамках ОБСЄ, з інформацією згідно з віденським документом. Тим часом спостерігати є за чим, тому що йдуть повідомлення про сутички із жителями Донецького регіону, з представниками циган. Тому зараз якби на це просять також звернути увагу. Також хочу сказати, що сьогодні в Донецькі відбувалося протистояння за український прапор. Можете звернути увагу, за моєю спиною знаходиться площа Леніна, і на будівлі залишається там майоріти український державний прапор. І сьогодні там зібралися люди в підтримку для того, щоб його захистити і щоб ніхто не його зміг зняти. Реагують проросійські люди на це дуже неадекватно, вплоть до того, що говорять, що якщо ти не знімеш, ми тебе вб'ємо. Тобто я тут, щоб знайти підтримку, що я не одна така, яка хоче жити в своїй країні, в своєму державі. Я українка, я дуже люблю Україну. Також хочу сказати про те, що зараз дуже сильно підвищилась, погіршилася криміногенна обстановка в регіоні. Повідомляють багато повідомлень про те, що от недавно задавили вагітну жінку, яка працювала касиром в обмінному пункту. Також повідомляють про перестрілки зі зброєю. Тобто зброя потрапила до багатьох панформувань і криміногенна обстановка зараз погіршується. Олена. Дякую, Андрій Кузаков. Про ситуацію на Донеччині.